Вітаю вас, друзі! Це відкрита студія, прямий ефір. Я її ведучий Сергій Яцик. У 2015 році, не так давно, мав честь бути у навчальному візиті до Польщі, де нам розповідали, як громадяни беруть участь у визначенні пріоритетних цілей спрямування коштів на певні проекти. То для мене було просто фантастикою. Але вже другий рік поспіль у місті Житомирі ми маємо бюджет участі та маємо можливість особисто долучитися до цього цікавого процесу. Отож, 20 листопада, у понеділок, Сергій Іванович Сухомлин своїм розпорядженням встановив результати голосування за проектні пропозиції та визначив департамент, які будуть відповідати за їх втілення та реалізацію. Саме тому сьогодні і вийшов у нас такий ефір, де ми можемо поговорити про ці проекти. І тема – проекти Житомиря. Отож, дозвольте представити наших гостей. У нас депутат Житомирської міської ради, пані Наталія Лунченко, вас. Добрий вечір. Вітаю, добрий вечір. Ще одна чарівна пані – це Неля Кірдун, автор проєкту «Чиста річка Кам'янка та благоустрій пляжної території». Добрий вечір. Добрий вечір. Да, так стається, що пані Неля в нас час від часу… В третій раз вже з'являється в цих ефірах, які присвячені бюджету участі. Ніхто інший, як голова Координаційної ради з питань провадження бюджету участі в місті Житомирі Сергій Намєсник. Вітаю вас. Також людина, яка, скажімо так, безпосередньо займається реалізацією проєктів і може проаналізувати там строки, да, можливість їх реалізації і так далі. Це представник підрядника Віктор Загладько. Доброго вечора. Отож, з сухої статистики, скажімо так, у 2016 році кількість людей, які приймали участь у голосуванні, було 4 тисячі з хвостиком, 4124 особи. Цьогоріч таких людей стало вдвічі більше, це 8676 осіб. Це інформація з офіційного сайту. Так. Скажіть, будь ласка, наскільки активно городяни включилися в цей процес, ну, вдвічі більше? Це зрозуміло, що активність була, але потрібно було робити якісь заходи до залучення, привернення уваги, промоції бюджету участі. Чи воно так все автоматично пішло? Ні, ніколи нічого автоматично не буває без якоїсь послідовної роботи. Діло в тому, що дійсно показники більш ніж в два рази більше цього року. По-перше, за активності авторів самих проєктних пропозицій. Тому що ми мали право за бюджетні кошти, не ми, а там виконавчі органи влади, рекламувати сам процес, а не проєктні пропозиції. А вже самі автори проєктних пропозицій, вони, хто виглядав буклети, хто агітував населення. Ми про це окремо. Саме про цю промо для самого процесу. Найперше, це активність авторів дало такий от показник. Друге, це те, що перший рік люди ще не знали, вже більше людей пізнали, що таке бюджет участі, і вони вже приходили не одні, а вже самі вже агітували чи просто рекомендували своїм друзям, знайомим проголосувати за бюджет участі. Ще і третій важель – це те, що в цьому році більш активно підключилась молодь завдяки саме електронному ресурсу голосування. Тобто, вже не потрібно було тільки відвідувати пункт голосування, і в тому році був один, зараз три, тому ми підготувалися добре, для того, щоб людям було зручно. І вони могли проголосувати ще сидячи вдома, чи через ID-банкінг. Тобто, через систему банківську. Ще одною такою, скажімо, перемогою, як прийнято в соцмережах зазначати, це були кількість проєктів. В цьому році було їх 103? Значить, подано було 103, допущено до верифікації 99, допущено до голосування 60. Ага. Минулого року? Минулого року було 67, допущено до голосування 56. Ага. Дякую. У нас є коротеньке відео, історія успіху реалізації проєкту. Я прошу вас поставити дане відео під назвою «Острівки здоров'я». Острівки здоров'я для всіх на вулиці Грушевського – один із торішніх проєктів переможців. Спортмайданчик спорудили влітку за бюджетні гроші. На побудову спортивного майданчика витратили 240 тисяч гривень. Навіть я сама, як автор, не надіялася, що він настільки буде популярним серед дітей.
А це ще один спортивний простір, облаштований за кошти міста. Мультиспортивний майданчик біля 24-го ліцею, де можуть займатися спортом усі охочі мешканці мікрорайону. Сучасне штучне покриття, ми довго чекали. Поле, воно стандартне по розмірам, 22x42. Там тренажери для різних груп. Це, так скажемо, коротенькі історії успіху. Пане Сергій, скільки проєктів реалізовано бюджету участі 2016 року? На сьогоднішній день з 11 проєктів реалізовано 5 проєктів. На остаточній стадії реалізації всі остальні проєкти. Тобто у нас не одного немає, як я називаю, висяка. Є один проєкт – «Замкова гора». Так. Значить, його, я зразу говорю, да, це 11 проєкт по «Замковій горі», але його реалізацію відклали до закінчення археологічних розкопок. Я, мабуть, це буде окрема передача, тому що пройшов місяць археологічних розкопок, там сенсаційні знаходки. Там, я навіть зараз, якщо ми зараз засадимо цю тему, то ми не будемо говорити ні про що, тільки про цю замкову гору. Але оці кошти, які були спрямовані саме по цьому проєкту, вони будуть реалізовані тільки тоді, коли закінчаться археологічні розкопки. Тобто, це дуже поважна причина, тому що, знаєте, як у нас там було встановлене відновлення вулиці Мельничій, ну, тобто до Покровського собору, але оті археологічні розкопки, які почали зараз от виявляти, це за всю історію Житомира, це перші. Ну, це один, да. Один такий, да, проект? Один. Я просто ще маю в виду, що потім, щоб не перекопувати ж дорогу. Давайте з розуму вже. Але дивіться, в нас лишається, відповідно, положення про бюджет участі, у нас лишається місяць для того, щоб інші проекти були реалізовані. І недаремно ми запросили пані Нелю до студії, яка всі три ефіри, це вже третій ефір, говорить про те, що її проект, ну, скажемо, дуже не такі... важко. Да, дуже важко. Дуже важко йде до реалізації. Пані Нелю, яка ваша точка зору з цього всього? І про ваш проєкт, будь ласка. Ну, знаєте, моєю метою, перше, добрий вечір, шановне товариство. Моєю метою було забезпечити, якось посприяти доступу до річки Кам'янка стареньких, хворих людей, мамам з візочками, тому що дуже насичений район, а зон відпочинку в нас практично там немає. От, а настільки захаращена річка, схили, все заросло, ця омела заросла. Тобто, ну, катастрофічно і в першу чергу, можливо, навіть треба це робити, тому що сьогодні вода і повітря – це основа життя. Мабуть, це всі розуміють і ніхто з цим сперечатись не буде. Житомиряни підтримали ваш проєкт? Підтримали, тобто, звичайно, вони розуміють підтримали. Цю річ, це так. Да. Але вже мене бачили і питають, кажуть, де річка чиста? Що, гроші поділили? Відверто вам кажу, ну настільки неприємно. З ким? Ну, я не знаю, з ким. Було б хоч знати, з ким. От, знаєте, і все-таки основна мета була цього проєкту – чиста річка. А тоді вже сходи і спуск. Ну, так сталося, що ніби і пройшов верифікацію сам проєкт. Ага. Не було ніяких ніби заперечень і допустили до голосування. Але так сталося, що все-таки на річку, ну, порахували, що нам 6 мільйонів чи скільки потрібно, все-таки річка залишилась нечищеною. Єдине, що буде зроблений спуск до річки. Ну, от була сьогодні, ходила після роботи, дивилася, значить, хлопці працюють, але, знаєте, мене настільки вразило, ніби на вулиці 21 століття, але сьогодні хлопці відрами таскають нагору цей бетон. Ну, в мене слів немає. От. Ну, ніби обіцяють, що буде зроблено. Щоб поміститися в кошторис. Кошторис, так. Ага. Ну, ніби мільйон на сходи, якщо вже на те пішло, мало б бути якось забезпечено це. Ну, значить, що єдине прохання, я розумію, що сходи все-таки будуть зроблені. Хоча є питання, але так мені вже тут дещо пояснили, що ніби там буде все доведено до кінця нормально. Єдине... Хто вам це пояснив? А тут представник підрядника. То я думаю, що все-таки буде доведено до кінця, щоб все було зроблено так, як треба. І єдине прохання, не знаю, чи в мене потім буде можливість щось сказати. Я зверталася до Черняховича, до заступника. Ми з вами теж, я була на комісії, теж спілкувалися. Я розумію, що проєкт, ну, не вдасться реалізувати так, як ми, так би мені цього хотілося. Ну, хоч на коліна стану перед... З ким скажете, щоб заклали бюджет на наступний рік, щоб річку почистити? Оце моя і вимога, все-таки тому, що проєкт буде не реалізований до кінця, і прохання велике. Ну, що, знаєте, ну, потрібно це, просто потрібно. Пані Наталю, чи можливо внести таку пропозицію на новий бюджетний рік?
Звісно, можливо. Але треба буде дивитися на можливості бюджету наступний рік. І дійсно, пані Неля права, що не вдалося в той проєкт бюджету участі помістити саме очищення русла річки Кам'янки, тому що проблема очищення русел, вона набагато більша і набагато дорожча, ніж може собі дозволити умови проведення бюджету участі. Там десь в середньому мільйон, там півтора може бути витрачено, да, на кожну проєктну пропозицію, а очищення річок – це десятки мільйонів і там… Це дуже великі гроші. І, звісно, що це комплексна екологічна проблема, яка не вирішується просто сьогодні таким механічним підходом, тобто механічно очистити русла річок. Сьогодні потрібно вирішити питання з викидами, з несанкціонованими врізаннями в каналізаційну мережу міста, і лише потім вже приступати до очищення русел. Тому це багатокомплексна така проблема. Там, до речі, я вибачаюсь, там такий сморід, там так обов'язково треба вирішувати. То спочатку потрібно вирішити оці всі несанкціоновані викиди, а тоді вже приступати до очищення. Тому що вкинути мільйони гривень, очистити, це не проблема механічно почистити, да. Але потім через рік вона точно такою ж буде, та річка. Тому тут потрібно трошечки зважено. Але внести можна. Но на сьогоднішній день, щоб всі розуміли, і глядачі в тому числі, у нас прогнозована цифра надходжень, власних надходжень до бюджету, з яких ми можемо собі дозволити там бюджет участі і якісь питання розвитку міста, проекти розвитку міста, буде вимірюватися всього 160 мільйонів гривень. А прогнозована недостатність державної субвенції по медицині і по освіті – 150 мільйонів гривень, які, скоріш за все, прийде заплатити з міського бюджету. Тому на наступний рік у нас дуже скромні і обмежені можливості будуть міського бюджету. І я про це хочу сказати наприкінці 2017 року. А ось ці кошти, які закладалися на бюджет участі, 12 мільйонів 143 тисячі, вони включаються в ці 160? Чи це якісь окремий? Ні, вони всі підуть. Це ті ж самі кошти, які будуть реалізовані в 2018 році. Тобто загрози для реалізації решти проєктів? Ні. Це буде реалізовано, бюджет участі, вже конкурсні пропозиції є, ніхто їх не відмінить, ніхто їх не скасує, тобто вони будуть профінансовані і реалізовані. Можливо, так трапиться, що дійсно, коли вже на етапі виготовлення проєктів, самих, ну, проєктно-кошторисної документації, да, тих проєктів, які будуть реалізовуватися в 2018 році, можливо, в ході цього з'ясується, що вартість робіт буде, ну, настільки кошторисною, що не може собі дозволити цей міський бюджет. Ну, будемо вирішувати тоді по мірі виникнення проблем. А так, в принципі, ми націлені профінансувати всі проекти. Дякую. Пане Віктор, скажіть, будь ласка, які проекти бюджету участі ви взяли до реалізації і, ну, відповідно, стан реалізації проекту «Річка Кам'янка»? Ну, на сьогоднішній день ми реалізовуємо два проекти. Це велодорожка вздовж річки Кам'янка і оцей спуск, про який щойно говорили. Проекти надзвичайно складні. Я вам скажу, що ми розпочали роботу із виготовлення проектної документації по двом цим проектам. Короткий термін прийшли експертизу даних проєктів, отримали всі дозвільні документи на початок будівельних робіт. Ну і сьогодні я вам скажу відверто, що ми можемо з впевненістю сказати, що ці проєкти будуть реалізовані в повному обсязі, що один і що інший, другий. Є надзвичайно складності стосовно оцього спуску знаменитого. Слід сказати, що надзвичайно складний маршрут, надзвичайно складний. І чому сьогодні той участок, який, до якого не можна добратися ні міксером з бетоном, чи якоюсь там лебедкою, приходиться відрами закривати оцей складний участок даного маршруту. Далі все буде простіше. Зверху, скажімо, від мікрорайону ми абсолютно спокійно під'їжджали транспортними засобами, і щебень вигружали, і той самий бетон, укладували його надзвичайно короткі терміни. Сьогодні я вам скажу, що вже цей складний маршрут завершений, ми виходимо на прямий участок,
І, дасть Бог, неділя-дві ми будемо мати результат нашої спільної роботи. Ленточку можна? Будемо вішати квітку. Ну, відносно ленточки будемо дивитися на погодні умови, тому що сьогодні залишається вже, будемо говорити, така чисто оздоблювальні роботи. Там шпаклювання, приведення у належний вигляд тої і іншої. Але вже почалася низька температура, і є загроза якості. Я би сказав, ще одна загроза те, що все-таки сонячний день трошки менше. І, наприклад, якщо літом працювати можна довше, то зараз ми виїжджали з об'єкта, вже начало п'ятої було, і вже темніло, і вже це трошечки, є такі важелі. Бетон морозу боїться. І люди бояться темноти. Я хотів би, користуючись нагодою, відмітити, що люди з розумінням відносяться до даної справи, яку ми робимо спільно. Розпочиналося з того, що мешканці, які там проживають, прямо ж таки сприймали нас, будівельників. Захват. Що ви тут будете робити? А коли вже воно все починається розкриватися, то вже слова вдячності звучать. О, тут хорошо. І вибачення. І вибачайте, ми тепер розуміємо, що це для нас робиться. Ну, така ситуація. А, пане Сергій, чому народ так реагував? Скажімо, як ви кажете, що була інформаційна хвиля поширення про бюджет участі, які проекти будуть реалізовуватись. Ви саме маєте по цьому об'єкту, так? Так, точно. Дивіться, приїжджає якась техніка, там приватний сектор. Що перше на думку? Хтось особняк строїть, правильно? Хтось щось землю оттяпав і починає своє будівництво. А для цього треба ставити інформаційну табличку спочатку, а потім підганяти техніку. Я ж так розумію. Мабуть так. Але тоді, коли вже люди бачать, що це для них робиться, не для когось там окремо, що це для якраз цієї спільноти, яка там живе, по першу чергу, що вони будуть мати можливість за 2 хвилини спускатися до річки і там така. Ви знаєте, я ніколи в Житомирі скільки прожив, я ніколи там не був. Але коли побачив саме те місце, на Лівікентівна, я закохався в це місце. Там, це смерть, а там така природа, там така красота. Що якщо ми оце зараз зробимо, ми зробимо це. Це дорогу, цю фемдорожку ми від моста, там, де можна буде техніку під'їжджати. А від населених цих домів, спуск від Класовського, пішохідний цей спуск, то тоді вже цей доступ буде відкритий, і там майже дійсно буде така дуже гарна зона відпочинку. І от тоді, коли ми дійсно вибирали, а от посчитали, а це ж багато чого треба, там 2 спуски планувалося, там то. А у нас мільйон, що ми робимо? Ми можемо це, от Наталя Петрівна правильно сказала, потратити мільйон, а через рік вона опять ця річка захаращиться, ми прийняли таке рішення, що ми зробимо такий доступ для людей. І, знаєте, як субстопора, хоча доступ, річки, але якщо там буде доступ до людей, то вже люди надалі будуть вимагати чистити річку. Угу. Ви зрозуміли, наше ми робимо інфраструктуру. Хід щоб, на перевиховання. Так. Ми робимо інфраструктуру для цієї. І потім ми це. Щоб мільйон влізли, то і найліпше зробили. Він мене вже не заспокоїв, каже, нас не сходи зробимо. А тоді вже вони все одно, каже, мусять зробити. Ми будемо надіятися. Пане Віктор, підрядник, беручи за такий проект, не міг не передбачити те, що буде, може затягнутися роботи, можуть проходити в не дуже теплий період часу, і зрозуміло, світловий день зменшується і так далі. Чи нема тут загроз, таких як не хочу проводити аналогію, але вона сама береться як з плиткою, коли зняли тверде покриття і впав сніг? Ви знаєте, були певні якісь сумніви в плані реалізації цих проєктів, і я дуже тривало, скажімо, думав, чи братися за цю роботу. Але коли я, так сказати, подивився, що нема кому, і, по суті, треба комусь робити, ми пішли однозначно на те, підписали договори і почали працювати. І, по суті, нема сьогодні уже сумнівів, що що ці проекти не будуть реалізовані однозначно. Стосовно якості робіт, контроль з боку технічного нагляду регулярно ведеться. Тобто замовник забезпечив необхідні всі свої можливості в плані контролю якості робіт. Ну і, по суті, ми там майже кожен день ведуться відповідні
журнали, якості робіт, акти на приховані роботи, ну і тому подібне. Завжди цікавить пересічного громадянина, чи буде виконання, ну, наприклад, гарантії дається на той об'єкт, який ви будете... Термін скільки? 2 роки чи 10? Да. Термін експлуатації? Гарантії. Це друге запитання, ви пам'ятали, від мене гарантія. Гарантії на східці. Якщо щось там десь почне кришитись, ламатись. Ви знаєте, ми говоримо, що термін повинен бути, якщо його правильно експлуатувати, і відноситись до того чи іншого маршруту так, як воно повинно бути, то воно повинно працювати десятками років, десятками. Ну, на жаль, у нас є такі факти. От розпочали, будемо говорити, цю тротуарну ложити плитку. У перший день зразу познімали, бордюри поламали. Да-да. І ви знаєте, люди просто, ну, не розуміючи, що вони роблять, як правило, а потім вже, коли вже дивляться, для чого воно, що це для них, ну, слава Богу, більш таких фактів не повторялося. Через що, я можу з певністю сказати, що робота виконується якісно, добросовісно, з повною віддачею і сил, і енергії, і, по суті, ми можемо гарантувати, що не буде у нас ніяких там проблемних питань в плані, що там десь щось відвалиться, чи щось там трісне, не дай Бог, добре, як кажеться. Все буде так, як воно мусить бути. Тобто ви обіцяєте перед глядачами, да, що дорога буде надійна? Ну, при тому, якщо будуть належним чином відноситись до збереження. Будемо надіятися того, і просити людей, щоб відносилися з повагою до роботи. Да. Ну, абсолютно. Для них це робиться. Річ, ви плануєте брати якісь проекти до реалізації? Ну, я вам скажу відверто, що... Чи не відбили вас охоту ці два проекти? Ні, я думаю, що це перший проект за участю нас, і ми не були до цього часу у цих проектах. Подивимося, якщо замовник нам буде довіряти, от покаже час. На сьогоднішній день всі, хто там від замовника контролює хід будівництва, вони задоволені нашою роботою. Ну, а життя покаже. Пані Нелю, ви задоволені роботою? Ну, частково. Це слово частково, це дуже, дуже багато можна вкласти. Ви знаєте, як 50 на 50. Я задоволена, коли мене отаке запитали, розумієте? І зараз, скажу, мільйон буде вкладено в ці сходи. Не як довго чи не розсиплються вони, бо зараз, я ж кажу, але ж мені пояснили, що ще буде відшліфовано все. Десь там зазори, пузиринки, навіть оці гострі кути на сходах вже десь в деяких місцях відкришені. Ну, тобто, турбуєшся про те, що, можливо, все-таки якість, можливо, цемент трошки не така, як потрібно буде. Є хвилювання. Є хвилювання. Знаєте, я вважаю, що в даному випадку... Ну, це буде на совісті тих, хто робив. Це ми зробили скелет того, що повинно бути. Це основа. Основа оцього маршруту. Надалі все буде доводитися і відповідно до проєктно-кошторисної документації воно все оздоблюється спеціальними сумішами. Оці, як ви кажете, уголки відбиті, вони однозначно будуть вирівняні. Там буде огорожа, будуть перила. Люди зможуть спокійно спуститися і піднятися без будь-яких там проблемних перешкод. Це буде за 2 тижні реалізовано? Ні, це буде реалізовано пізніше. Ми не можемо сьогодні сказати, як воно буде залежно від погодних умов. Ну, воно буде однозначно виконано. Тобто, якщо мороз буде затримано, а він скоріше буде... всього, що оці всі роботи по оздобленню, вони можуть і перейти на наступний рік. Таке також може бути, тому що зараз грудень місяць, от через декілька днів. І ви знаєте, що нам трудно щось таке спрогнозувати у плані реалізації наших... Але, Віктор Миколаївич, ми прогнозували в жовтні місяці, що в листопаді, ну, ми так не встигнемо багато добудувати, так? У нас були такі песимістичні. Але зараз у нас 23 листопада, і вже 70% робіт виконано. Ми думали так, чи встигнемо хоча б 30, да, зробити вже 70. І ми вже маємо таку надію, знаєте, на цьому опиті, що, ну, як Бог допомагає, що дає погоду, що і надалі буде так, що ми виконуємо... Остаточні 30%. Давайте надіятися на краще. В'язати квітку чи вже чи залишить на свідочі? Користуючись нагодою, от хотілося б, щоб все-таки
планування даних проєктів робилося так, як воно повинно робитися. Коли ми приступили до виготовлення проєктів вже в кінці літа, і на виготовлення їх також час пішов, експертиза проєктів, отримання дозвільних документів, ми практично зайшли всі об'єкти вже у осінній період. І якщо зробити правильно, як воно повинно бути, от якраз планування на наступний рік, якщо, там сказати, будуть проекти участі, потрібно вже сьогодні розробляти проєктно-кошторисну документацію. Взимку проходити експертизи відповідні, отримати дозвільні документи. І тільки сонечко вийшло, квітень, травень, місяць, будувати одне задоволення. Це так сказати. Дуже ти бюджет під новий рік. Ваша думка 100%. Я абсолютно на 100% підтримую Віктора Миколаївича, тому що я про це кажу вже декілька років поспіль. Мені здавалося, що коли ми там ще в минулій каденції започаткували цю традицію, ще тоді бюджету участі не було. Це стосувалося абсолютно виконання всіх капітальних видів робіт, які міська рада хоче, має наміри провести в наступному бюджетному році. В цьому бюджетному році треба закладати кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Да. На все те, що буде виконуватися в наступному році. Тоді дійсно за зимку встигаємо пройти всі процедури погодження, затвердження і експертиз. От. І як тільки сонечко, як то кажуть, блиснуло, вже всі готові виконувати ці роботи. Наразі те, що стосується бюджету участі 2018 року, то вже в цьому році сесія проголосує, перезатвердить ті кошти, якими мають бути профінансована проєктно-кошторисна документація. Тому я думаю, що вже з грудня місяця почне виконуватися вся проєктно-кошторисна документація. І до лютого місяця, я думаю, що вже навіть всі отримають, всі проекти отримують державну експертизу. І тому умовно з березня місяця вже можна там виконувати роботи по всім проектам. Ну, доволі оптимістичний прогноз. Ми принаймні до цього прагнемо, і я завжди це підкреслюю з року в рік міській раді, що потрібно проєктно-кошторисну закладати і виконувати в попередньому році, перед тим, як приступати до робіт. Тому що саме цим проханням ми звернулися до депутатського корпусу, і дуже депутатський корпус так от зрозуміє до цього віднісся. І я маю надію, що підтримає на сесії цей перерозподіл. Моя комісія вчора підтримала. Да, друзі, в нас невеличка реклама, не перемикайтеся, ми продовжимо у наступній частині програми говорити про бюджет участі і про вибори, про голосування, яке відбувалося цьогоріч. Не перемикайтеся. Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами говорити про бюджет участі та проекти житомирян, які будуть реалізовуватися в наступному році. У нас невеличка заміна. Пан Віктор, представник підрядника, залишив нашу студію. Натомість є у нас в гостях Лариса Харчук. Вітаю вас. Це авторка проєктів бюджету участі, які були зняті з голосування. Отож, напевно, зразу до вас, пані Ларисо, так кажуть, з корабля на бал. У вас було три проекти, доволі цікавих, достатньо обговорюваних, але їх зняли. А ваша суб'єктивна точка зору з цього приводу? Причини, характер, як так склалося? Очікувала будь-яких запитань з вашого боку, тільки не цього запитання, що я маю дати суб'єктивну оцінку. Мені дуже шкода. Мені дуже боляче, мені дуже прикро. І ви знаєте, те, що це були проекти, яких автором була я, це не говорить про те, що я тільки була одна задіяна в цьому. За мною стояла велика сила, це бібліотечна система міста Житомира, це наші читачі, наші користувачі, наші рідні, наші друзі, які працюють з нами, живуть і бачать, як ми працюємо, і наскільки ми одержимі своєю роботою. І тому дуже шкода, що так трапилося, що той гарний інструмент, який громада могла використати, бюджет участі, я його вважала і вважаю це гарним інструментом. Но, на жаль, я мушу констатувати суб'єктивно, що в Житомирі, місті Житомирі, він себе дискредитував. Тому що закреслити 1200 голосів, навішати ярлики на всю бібліотечну систему і на мене,
власне, навіть не отримавши ніяких від мене аргументів, чи в захист, чи просто дати пояснення, цього не було зроблено. Просто мені зателефонували і сповістили про те, що мої проекти зняті. Ну, ніхто інший, напевно, має відповісти на такі зауваження, як пан Сергій. Ну, да. Я можу нагадати нашим телеглядачам, що, наприклад, 6 жовтня рішенням Координаційної ради з провадження бюджету участі проекти номер 32, 33 та 34 були зняті з голосування. От, будь ласка, ваші пояснення. Розумію Ларису Петрівну, тому що, знаєте, як коли до чогось движешся, чогось достягаєш, а потім, як то кажуть, приймається кардинальне рішення і в даному випадку знімається проєктні прози, це дуже неприємно, тому що дійсно робота була проведена дуже велика. Але ж, як то кажуть, теж воно не було зроблено з кондачка, це прийнято це рішення. Якщо воно прийнято було це рішення, то до цього йшли якісь наслідки. Правильне рішення, неправильне рішення було прийнято, жорстке чи не жорстке. Але що я хочу сказати, що обговорення було на констатації фактів. Дійсно, так воно є. Не було прийнято, що отак от сіли, так от 5 минут подумали і прийняли рішення. Давайте його там і знімемо. До цього йшла цілий етап. Я хочу так от пояснити, як відбувалося в цьому році голосування. Для того, щоб зрозуміли всі. Якщо дозволите, у нас є коротесенький сюжет про те, як відбувалося голосування, буквально 40 секунд. Запрошую до перегляду. З 1 до 10 жовтня житомиряни можуть голосувати за проекти бюджету участі. Кожен житомирянин може проголосувати за 5 пропозицій. Проекти переможці будуть реалізовуватися з наступного року. На це з бюджету міста виділять 12 мільйонів гривень. Голосувати можна трьома способами. Перший спосіб – люди приходять зі своїми документами і сідають рядом з оператором і голосують. Другий вид електронного голосування можна вдома – це ID-банкінг. Це тоді, коли найпростий вид голосування. Людина вже зареєстрована в системі, вона входить через свої особисті коди і нічого більше не дає, тому що вона вже колись в систему ID-банкінг вже надала свої персональні дані. Третій вид. Вона має право голосувати в електронному виді вдома або на роботі. І якщо в неї нема ID-банківської системи, не входить в цю систему, то їй тоді треба прикріпити до голосування скан-копію. Тут що таке скан-копія? Це смартфоном сфотографували або сканером сканували першу сторінку паспорта і документи, які підтверджують приналежність до територіальної громади. Отож, пане Сергій, три варіанти. Це можна було підійти в міську раду з документами проголосувати з оператором. Другий варіант – це голосування на сайті з ID-банкінгом, коли людина авторизована в системі цього банкінгу. І всі дані є наявні для того, щоб проголосувати. І третій варіант – це голосування онлайн, але для тих осіб, які не мають ID-картки, голосування з прикріпленням скан-копії документу. Так? Наскільки я зрозумію? Так. Три варіанти. Це на початку голосування саме було три види голосування. На кінці залишилося два види голосування. Зараз поясню. Давайте, будь ласка. Давайте, я відповім так, як я бажаю за дійсним. Минулому році у нас було паперове голосування. Тобто люди приходили, бюлетні, скриньки, кидали все. В цьому році ми прийняли рішення тільки електронне голосування. Ми відмовилися від паперового голосування, тому що виявилася перед голосуванням така від'ємність. Наприклад, людина має право проголосувати вдома ID-банкінг чи через імейл, так? А в пунктах голосування там бюлетні. З чим ми стикнулися, так? Для того, щоб потім ідентифікувати, чи людина другий раз не проголосувала вдома, бо вона по електронній системі, тут вона прийшла по паперовій. То в такому разі та електронна система, яка у нас надана, нам потрібно було людині дати паперовий бюлетень, потім людина приносить з війська паспорт, навіть ідентифікаційний код. Ми його робимо ксерокопію, прикріпляємо до бюлетня оці копії документів людини, і тоді вона голосує, і ми ці документи кидаємо в скриньку.
Ну, це, чекайте, пане Сергій, це 21 століття, ксерокопії. Пане Сергій, саме по цим моментам ми відмовились від паперового голосування. Добре. І ми зробили як? Людина, яка приходить зі своїм паспортом, навіть ми рішенням Координаційної ради вирішили, що ідентифікаційний код, так як ми придумали, він вже не потрібен. Тому що чим менше документів. Паспорт і доказ, що ти член територіальної громади. Вчишся, працюєш чи зареєстрований. Так. Сідаєш, показуєш паспорт, є ідентифікація оператором, який під особисту відповідальність перевіряє документи, і екраном до людини вони вже вводять сразу дані. Чим це хороше? По-перше, немає ксерокопії, по-друге, онлайн. Де ділися проекти 32, 33, 34? Так. Я ще хочу сказати. Відбувалося голосування. На другий же день голосування до Координаційної ради почали надходити сигнали, що саме через систему емейл голосування, от тоді, коли не ID-банкінг і не оператор, а от вдома при закріплених скан-копіях документів, почалися, я не хочу сказати слово фальсифікації, але махінації вони почалися. Дуже багато було прикріплених документів, одна сторінка, друга прописка. Третє було те, що це були ксерокопії документів, а у нас воно не те саме. Якщо в неділю ми почали голосування, в понеділок це було десь 15-20 випадків, то у вівторок це вже було близько 400 випадків. І терміново, у вівторок я за сутки маю право збирати Координаційну раду, на середу ми збирали Координаційну раду, вже 600 таких прикладів. Ми призупиняємо голосування, не відміняємо, призупиняємо голосування по емейлу. По цій системі. Це було 4 жовтня. І призначаємо робочу групу з 3 чоловік, щоб до п'ятниці надати аналіз з оператором цього голосування. Проаналізувати кожен голос. Тому що із цих 600 у самого тільки оператора 166 зауважень. Тобто, не можна сказати, що всі 600, всі якісь нечесні, так? Але потім у вас 166. І ми підходимо до проєктів. Це досить непереконливо. Кажу відверто, тому що, слухаючи вас, я розумію, що це не власне помилки, можливо, якогось певного напрямку і сегменту бібліотечної системи. Це помилки всього громадянського проєкту і їхні недопрацювання, які не були чітко прописані. От ви зараз, якби себе послухали з боку, зі сторони, ви почули, що щось не так прикріплено, щось не так відскановано, щось не така ксерокопія. Тобто, напевно, потрібно було, власне, чітко прописати правила гри, щоб потім учасників не звинувачувати в тому, що вони щось не так виконали, як, можливо, цій трійці, про яку ви сказали, що ви зібрали, от скандачка, яка зібралася трійка скандачка, і стала вирішувати за цілу систему, за цілий спектр, який сьогодні працює в бібліотечній системі, за якими стоять мами, стоять бабусі, стоять соціально активні житомиряни. І якщо сьогодні ви декларуєте, мене це слово, ви знаєте, Сергію, ось до вас звернуся, я вам дякую за те, що ви підняли цю тему, тому що ми сьогодні спостерігаємо хвороби нашого громадянського суспільства. Так, в Україні становиться громадянське суспільство, воно тільки встановлюється. І ніхто не говорить про те, що воно хворіє. А бюджет участі – це дуже гарний лакмус того, як воно хворіє, це громадянське суспільство. Тому що до Координаційної ради долучилися люди, які навіть не вміють чітко прочитати положення Координаційної ради і свої функції. Так ось в функціях не прописано, що коли почалося голосування, можна людину, от вона бігла, під'їхав якась машина, і ти біжиш на дистанції, да? Всі побігли, і ти біжиш, тебе взяли, витягнули і до побачення, да, тобі Лариса, сказали. Я розумію ваші емоції. Я хочу сказати, що це є хвороба. Якщо ми собі сьогодні дозволяємо говорити скандачка, то це теж є хвороба хочу тих людей, які мають. Хочу залучити до розмови людей, не пана Сергія, не вас, пані Ларисо. Пані Наталю, ви
не є заангажованою особою, не захищаєте ні іншу, ні ту сторону, ні іншу. Ваша суб'єктивна точка зору на з ситуації, яка склалася з хорошого проєкту. Бюджет участі класний. Ну, чому? Так, Сергій, дякую. Але в мене буде не суб'єктивна точка зору, а в мене буде об'єктивна точка зору, підкріплена рекомендаціями комісії соціально-гуманітарних питань міської ради. Тому вона вже перестає бути суб'єктивною. Я буду говорити від імені комісії, яку я сьогодні тут представляю як депутат міської ради. Знаєте, поки говорив пан Сергій, як голова координаційної ради, і пояснював, як було організовано в цьому році і голосування в тому числі, прозвучала така фраза з ваших вуст, я її дозволю собі повторити. Ось так ми собі придумали. То я хочу сказати, Так, прозвучало. Там я вирвала із контексту, але прозвучало, що ви пояснювали, що ми там вирішили там трошки модернізувати там способи голосування. Ось так ми собі придумали. Я це собі зразу записала за вами. Так я хочу сказати до всіх, звернутися і до керівництва міської ради, і до колег депутатів, і до тих всіх, хто нас дивиться і слухає, що дійсно в цьому році організація роботи по бюджету участі, ось так ми собі придумали. Вибачайте, не можна ось так собі придумати, тому що є рішення сесії, яким затверджено положення, тобто закон, про діяльність координаційної ради. Якщо це на місцевому рівні закон, то його мають виконувати як члени координаційної ради, так і учасники процесу бюджету участі. І якби там сьогодні були прописані всі можливі порушення, які можуть допускати учасники. Якби були прописані повноваження координаційної ради з приводу застосування якихось покарань до таких учасників, знімати їх там з участі, відстороняти проекти і так далі, от точно б не було питань ніяких. Не було б питань. Друге. Коли ми, це 6 числа було рішення координаційної ради, а це була п'ятниця, а вже в понеділок о 9 ранку я зібрала як голова комісії, членів комісії постійної соціально-гуманітарних питань, відбулось при повному кворумі комісія, не дивлячись на понеділок, на ранок, тому що всі були збентежені, збурені тим, що відбувалося. Так ось я хочу сказати, навіть те електронне голосування, я хочу, щоб зараз всі почули, не тільки в сесійній залі, де я про це казала, а всі хай почують мене, і глядачі, що те електронне голосування, яке запровадила Координаційна рада в цьому році, всупереч положенню, яке не передбачає такого електронного голосування, я так кажу, положення передбачає тільки використовуючи через систему ID-банк. Ви 6.1 положення, два види. Це особисто прийти голосувати? Ні, я кажу про електронне голосування. От електронне голосування тільки через ID-банкінг було. А такого способу електронного голосування через електронні скриньки і так далі, через його не було, його точно немає в положенні. Друге, те, що ось так ми собі придумали, що будемо проводити голосування на пунктах голосування, його теж, виявляється, немає в положенні. В положенні чітко написано, що особисто за бюлетнями голосує людина. Ніяких там, що прикріплювати треба ідентифікаційні коди і паспорти, копії, тут ні слова немає в положенні про це, тому не треба тут вводити в оману людей. Тому, ви знаєте, ось так ми собі придумали, оце Координаційна рада відклала в бік положення і ось так собі придумувала, як працювати. Оце моя і не тільки моя думка. Тому була рекомендація нашої комісії на міського голову дати оцінку роботі Координаційної ради, далі виправити ті недоліки в роботі, далі ми дали рекомендацію все ж таки дати доручення, щоб були внесені зміни до положення і щоб були враховані всі ті моменти, які потрібно врахувати. Вони повинні стати дорожньою картою на 18-й рік, і щоб таких прикростей не було, як були допущені в 17-му році. І от Лариса Петрівна на початку сказала, дискредитація. Да, дійсно, десь ось в 17-му році елементи дискредитації такого чудового і потрібного проєкту, як бюджет участі, от вони мали місце бути. Причому я знаю, з великою повагою відношуся до пана Сергія,
Я знаю, що в нього особисто на засіданнях Координаційної ради була зовсім інша думка стосовно там покарань, які були застосовані, да, але він сьогодні представляє колегіальний орган і тому озвучує думку колегіального органу на свою особисту. І я йому за це вдячна, звісно. Але коротко я сказала позицію комісії, і на сесії 9 листопада, так як на той час ми ще від 9 жовтня місяць пройшов, ми не отримали від міського голови ніякої відповіді, наша комісія, хоча термін 10 днів, я була змушена викласти рекомендації комісії у вигляді свого депутатського запиту. Сесія одноголосно підтримала мій депутатський запит, дійсно провести перевірку по тим фактам, які відбулися, і значить, дати доручення виконавчим органам, щоб розробили або нове положення, або зміни до положення, щоб у 18-му році відпрацювати, ну, знаєте, без ганьби. Будемо так говорити, тому що зараз мова не йде, чудові чи не чудові ці проекти. Однозначно чудові, всі чудові проекти, які брали участь. Справа у законному і справедливому підході до всіх. І це ще один момент, якого теж, на жаль, от об'єктивності в роботі Координаційної ради і об'єктивного підходу до всіх учасників не було. Я про це можу говорити абсолютно аргументовано. Чому тільки 3 проекти було знято від участі? Хіба в інших проектах не було елементів маніпуляцій і зловживань? Були. Пане Сергію, були. І ми про це з вами говорили. Я просто ще не докінчив свою фразу. Тому мені якось треба, знаєте, мене обірвали і потім почалися якісь звинувачення. Лариса Петрівна, я вас дуже давно знаю, і теж як не можу сказати до вас. За цим стоїть дуже велика кількість людей, які нас запитують, а що далі? І власне, я хочу таку ремарку зробити невеличку. Ми сьогодні говоримо про те, що у нас більше 8600 голосів. 1200 це бібліотечні голоси. Це люди, які повірили в бібліотеки, повірили в Координаційній раді бюджету участі. Але їх усунули від голосування. Сьогодні 3% житомирян прийшли проголосувати за бюджет участі. Багато це чи мало? Це не досить багато, тому що вчора мені попалось дуже гарне експертне видання українське, періодичне. Вони розповідали про бюджет участі у Львові. 10% львів'ян прийшли проголосувати за бюджет участі. І вони теж говорять про те, що у них це проекти дитячих садочків і шкіл. Це говорить про те, що теж вони говорять, що були недоліки адмінресурсів, курс і все інше. Але, власне, як я можу сьогодні читача заставити прийти проголосувати? Можна заставити, як я писала, 10, можна мотивувати сотню, але 1000 голосів – це дуже велика кількість. І вони сьогодні нас запитують, а що далі? І вони кажуть, ми розчаровані бюджетом участі. Давайте дамо можливість пану Сергію завершити. І щоб пан Сергій одразу відповів на запитання. Дайте визначення адмінресурсу. Будь ласка, я ніде не знайшла юридичного тлумачення адмінресурсу. А ваша рекомендація Координаційної ради і рішення опиралося на застосування адмінресурсу з боку директора бібліотечної системи? Мені дуже тяжко говорити зараз, тому я маю діло з жінками. І я не можу на них нападати. Я вам чесно говорю. От мене, хоча я знаю, в мене такі факти, якщо я зараз їх сексизм виложу, то я їх викладувати не буду. Тим більше, що тут дві поважні жінки, яку дуже давно знаю, і так получилося так, що ми завжди були з одної сторони барикади, тут з різних сторін барикад. Я представляю колегіальний орган, який прийняв рішення, і дійсно Наталія Петрівна права, що я повинен виконувати це рішення. Я повинен, як то кажуть, бути на передовій і відповідати за то колегіальне рішення, яке воно було прийнято. І захищати його. І захищати його. Згоден я з ним чи не згоден, я повинен його захищати. Однозначно. Однозначно. І повинен говорити про доводи і все остальне. Так от, ви знаєте, от там ви мене в якомусь слові зловили, я, може, неправильно сказав, ну, ми так прийняли рішення. Давайте так. Ну, я вибачаюсь. Точно так же, як Лариса Петрівна, десь якась там комісічка. Да? Чи що? Ну, чесно, Марія, я був членом цієї комісії, мені не дуже приємно, що я якийсь там... Так що давайте ми залишимо ці трошки іноді слова, які вискакують. Чи... Так от, до п'ятниці було прийнято рішення проаналізувати оці от бюлетні, які про Едібанки. На жаль, Лариса Петрівна, чесне слово, я сидів за комп'ютером, настроєв чоловік, плюс оператори, плюс ще співробітники, і ми вибирали
от всі ці, як то кажуть, голоси, і за які проектні пропозиції, оці голоси, які, на нашу думку, ну я не хочу негарне слово називати, але майже треть це було за бібліотечну систему. Потім, на жаль, Ларіса Петрівна, ви бачили в Фейсбуці, коли були докази того, що з пачками паспортів, ксерокопіями паспортів приходили саме, секундочку, саме за бібліотечну систему. Я пробачаю, Ларіса Петрівна, мені дуже тяжко не говорити про це. Не було пачок, давайте не буде вішати ярлики. Ні, не давайте. Було пачок паспортів. Ми ж бачили відео, ну де це пачки паспортів? Декілька паспортів, так. Не було. Ларіса Петрівна. Знову ж таки, сьогодні ми говоримо про те, щоб хотіла мати проголосувати за доньку. А з чого на сьогодні електронне голосування, ті голоси, які ви зарахували, там не голосували за своїх родичів? Ларіса Петрівна, я після передачі особисто скажу, яка інформація до мене поступала. В ефір я говорити цього не буду. Поважаючи вас. Все. Точка. Ну, а потім скажу. Ну, давайте так. Але дивіться, я просто, одне запитання. Секундочку, можна одна людина мала можливість обрати 5 проєктів. Пропозиції. Тобто, окрім 3 Ларисі Петрівни, можна було ще проголосувати 2. Да. Але скачка не було по там ще 2 якихось проєктів, ну, такого, резучого. Чи як? Чи я не розумію. Ну, тобто, рішення було прийнято зняти ці проєкти, оскільки... Дивним чином перемагають. Дивним чином перемагають. Була така формулювання. Адмінресурс і дивним чином. Лариса Петрівна, я ще раз говорю, мені дуже тяжко говорити правду, понімаєте, яка ситуація, але і трошечки дозовано я повинен, як ото нафоні, що я повинен захищати колегіальний орган. Що робити далі? Що робити далі? Я просто ще маю в виду, що були, ви знаєте, якщо ви б хотіли передачу підготовити от так от, я не знав, що Лариса Петрівна буде, не знав, що Наталя Петрівна буде, я знав, що буде Наталя Вікентівна, іначе б я зараз підготовив всі документи і прийшов би сюди з документами, якимись такими от актом робочої групи, з цифрами, ну от з доказами, мабуть, з відео, мабуть, ще з чимось. Я без цього всього прийшов, тому що я цього не знав. Дівчата прийшли, тому що вони підготовилися. Тому що по цьому питанню. Положення про бюджет участь. Я маю виду, що на сьогоднішній день. Я знаю, що я особисто голосувала в цьому році також, і я за інших не змогла проголосувати. Як не змогла? Я хотіла за дочку проголосувати, мені не дозволили. Як не дозволили? Не дозволили з її документами. На пункті голосування, так. А ще ж електронне голосування. У нас максимально ми всіх наших користувачів орієнтували на те, не за, а за місць. Замість, так, з її документом не змогла. У нас ми максимально всіх орієнтували йти голосувати в пункти. І Сергій теж бачив це, що люди дуже багато йшли голосували за бібліотеки. А насчет адмінресурсу, ви знаєте, що я хочу сказати? Формулювання, з якою хотіли зняти проєктні пропозиції, була набагато жорсткіша, ніж те, що вдалося проголосувати, я вам хочу сказати. По-перше, насчет адмінресурсу, давайте, Лариса Петрівна, ми закриємо цю тему, те, що, ну, як же, ну, не хочу я говорити. Однозначно. Ми маємо відношення. Самі говорили і йшли, голосували з однозначно за один проєкт. Ці проєкти залишились. Стосовно них Координаційна рада нічого не прийняла. Дивіться, яка ситуація. Тоді, коли приходили студенти, у нас були зауваження щодо, коли вони прийшли. Якщо вони прийшли під час навчання... Під час навчання. Ні, секундочку. То це... Як то кажуть, порушення. Але якщо вони прийшли в перерву або після закінчення заняття, то це тоді це не... Ну, а це... як ви це відслідковували? Я особисто підійшла, запитала, кажу, а чому саме за цей один проєкт? А я так хочу. Тільки за один. А я кажу, вас попросили? Да, попросив. Да, і тільки за один. Друзі, у нас випадало так, що у нас приходили конкретно за 3-4 проектні пропозиції, бо бібліотекам теж казали, нам сказали проголосувати тільки так. Лиспина було це. Це я ще про студентів, але... Це гарна агітація. Ні, це гарна агітація. Я просто... Секундочку, я хочу закінчити, так. Да. Я просто ще маю в виду, коли ваші співробітники в робочий час знаходяться в міській раді, в качестві спецгарячів або в палатках, по агітуванню, за це вони отримують з держави кошти, то як це називається? І вони агітували за ці проєктні пропозиції. Це отой маленьке, що я можу зараз сказати, про тому, чи ми так от сказали. Це підстава, щоб знімати. Це не підстава, щоб знімати. Це аналіз було саме робочої групи, коли ми виявили оці от проценти. І тоді, коли оці проценти були виявлені, ну, в мене було друге предложення. Я хотів запропонувати зняти в процентному відношенні голоси. Але Координаційна рада прийняла друге рішення. Я говорю так, як є. До речі, дуже дійсно ви правильно підмітили, що це все має. І
сперечалися ми майже дві години на цю тему. Тобто не було «одобрямся», не було там це. Ми сперечалися майже дві години, що робити, як. А щоб не сперечатися, треба все прописати в положенні. А все не передбачено. Все не передбачиш. Основні моменти. Так от, основні моменти я хочу. На правах ведучого я зупиняю. Я хочу вам зачитати, що ми маємо право. На правах ведучого я зупиняю дискусію, оскільки у нас уже немає часу для того, щоб навіть підвести чітку риску. Друзі, громадянське суспільство – це не просто, воно в процесі розбудови. І такі ефіри покликані, створені для того, щоб ми з вами могли обговорити проблеми, з якими стикається громадянське суспільство. Я сподіваюся, що все-таки наш ефір буде корисний не тільки для телеглядачів, але й для тих, хто був в студії, і певні висновки вони зроблять. Я дякую вам, що ви були з нами сьогодні. Це прямий ефір, тому вибачайте. Дякую і до побачення.